Кабінет міністрів передав у парламент законопроект із нормою, яка дозволяє звільнити директора НАБУ. І міністр юстиції Денис Малюска каже, що ця норма була погоджена з МВФ. Чи правда це? Я не працюю на МВФ і тому не знаю, про що конкретно вони домовлялися. Але я знаю, що статус НАБУ справді має бути врегульований після минулорічного рішення Конституційного суду. На що і спрямований цей урядовий законопроєкт. При цьому уряд має забезпечити, щоб бюро у разі ухвалення цих змін лишалося повністю ефективним у своїй діяльності, а також, щоб його незалежність лишалася захищеною. Для мене це ключові елементи законодавства, про які йдеться. А питання Артема Ситника – це для мене окреме, зовсім окреме питання. Можете пояснити? Це для мене не є частиною цієї реформи. Як його вирішувати – це питання до уряду України. Тобто категоричної позиції «не чіпайте Ситника, доки його термін не сплив» у вас немає? Це не мої завдання говорити з українською владою та ще й стосовно таких деталей, як їм діяти. Для мене та для інших держав-партнерів України лише важливо, щоб антикорупційні органи зберігали незалежність у своїй роботі і щоб вони зберегли можливість ефективно працювати. Імена не важливі? Ні. Вибір керівників антикорупційних інституцій лишається за українським урядом та суспільством.